На Закарпатті левова частка дорожньо-транспортних пригод стається на міжнародній трасі Київ-Чоп. Основна причина аварій – перевищення швидкості. Однак вже від сьогодні за водіями будуть спостерігати і вдень, і вночі. На найбільш аварійно небезпечних ділянках дороги встановлять камери фіксації швидкості. Щороку дороги забирають життя тисяч людей, все через порушення правил дорожнього руху. На сайті патрульної поліції вже опублікували список автошляхів, де будуть встановлені радари для фіксації швидкості. Мова йде про автошляхи міжнародного значення з підвищеним рівнем аварійності. Взагалі з 8 жовтня тобто розпочався перший тиждень, коли закарпатські патрульні використовуватимуть спеціальні пристрої трукам для вимірювання швидкості. Йдеться про їх використання в місцях концентрації ДТП на аварійно-небезпечних ділянках. В нашому випадку це траса М06, тобто Київ-Чоп. Попередньо на трасі Київ-Чоп заплановано 17 місць, де патрульні використовуватимуть прилад рукам для вимірювання швидкості. Протягом першого тижня патрульна поліція буде використовувати пристрій у пілотному режимі, щоб учасники дорожнього руху звикли до нового ведення. Тож водії штрафувати не будуть, а лише попереджати. Пристрій використовуватиметься за наявності попереджувального знаку, водночас використання приладу буде здійснюватися поряд зі службовим авто патрульних. Перший тиждень у нас є тестовий, тобто зараз ми не притягатимемо водію до відповідальності, а будемо дивитися, яка зараз є ситуація на трасі Київ-Чоп. З часом кількість радарів на дорогах збільшать. Як повідомляють в патрульній поліції, про встановлену камеру, її фото та відеофіксацію на трасі повідомлятимуть спеціальні знаки. Поруч будуть чергувати правоохоронці з увімкненими маячками синього кольору. Наступний крок, який планують зробити в поліції, запровадити систему автоматичної фіксації правопорушень. Водії про нововведення знають, однак не всі впевнені, що це допоможе знизити аварійність на дорогах. Трошки буде лучше, да. Радар буде на якомусь участку фіксувати, а остальна дорога свободна. Поки народ менталитет не поменяет свой в голове, не будет уважать друг друга, там, пешеходов и тому подобное, аварий меньше не станет.